Зараз актори театру «Ляльок» готуються до Нового року. Повторюють тогорічні вистави, нових не планують. Адже і без цього через карантин театру довелось відтермінувати дві прем'єри. Ти в репетиційному процесі завжди, тому ти приходиш на роботу, ти готовий до будь-чого, тим паче от в таких от пропонованих обставинах. Тому ми підлаштовуємося, працюємо, дозволять – буде класно, не дозволять – все одно ми будемо працювати і сподіватися на найскорішу зустріч із глядачем. Під час карантину в Полтавському обласному театрі «Ляльок» не лише почали працювати онлайн, а й започаткували кілька проєктів. Їх планують продовжувати і після оголошення так званого локдауну. Обласний академічний театр імені Гоголя – єдиний в Україні – повернув повну вартість квитків на вистави, які не відбулись під час першої хвилі карантину, розповідає головний режисер Владислав Шевченко. Це вдарило по кишені. У театру з'явилися великі борги. Театр є комунальною установою, яка фінансується з обласного бюджету. І, звичайно, більшу частину витрат у нас покривається з бюджету, з державного. Ми заробляли кошти. Ці кошти, як правило, ми витрачаємо на здійснення нових постановок. Тобто ми не дотанцюємося на тканини, на костюми, на декорації, це ми заробляємо самі. Коли пішли в карантин, цього заробітку в нас не стало. Стосовно економічної доцільності роботи театрів, зрозуміло, що коли займається лише 50% посадкових місць в глядацьких залах, то з економічної точки зору це не є добре. Але варто відзначити, що, знаєте, мабуть, культура і мистецтво – це не тільки про гроші. Актори хоч і перед порожнім глядацьким залом або взагалі вдома перед камерою, але продовжували працювати під час карантину. На зарплату, зізнаються, зміна формату роботи не вплинула. Не було з зарплатою, дякуючи керівництву, вони нас відстоїли, тому що, ну і з надією, що все-таки налагодиться, ми відновимося, і, слава Богу, ми зараз тут на сцені. У фінансовому плані особисто кожна сім'я, можливо, відчула, але театр, ну, як отримував зарплатню, так я отримую. Актори театрів сподіваються на краще, проте уже зараз готові до локдауну. Різкі зміни графіку роботи у 2020-му їх загартували. Тож планують радувати глядачів виставами бодай через екрани наших гаджетів. Аліна Боровик, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».